Been a long time coming since I seen your face. I've been everywhere and back, trying to replace everything that I had till my feet went numb. Praying like a fool that's been on the run. Heart's still beating, but it's not working. It's like a million-dollar phone that you just can't ring. I reached out trying to love, but I feel nothing. Yeah, my heart is numb. But with you, I feel again. Yeah, with you, I can feel again. Назад на святому місці я познайомився з чудовими людьми. Ми класно провели час і випадково на екрані їх монітора я побачив тебе. Ти мені дуже сподобалася, але я насправді і представити не міг, до чого це все приведе. Коли ми приїхали з поїздки, то тетя Галя, дідо Саша, звичайно, мені запропонували, щоб я завітав до них в Рахів. Зайшов до них в кафе, випив каву смачну. Я, звичайно, погодився. Того ж літа я поїхав в Будапешт на зустріч християнської молоді, де й познайомився з людьми з Франківщини. Ну, хто б міг подумати, що на одній фотографії була і твоя одногрупниця, завдяки якій на фотографії ти побачила мене. І таким чином ми почали спілкуватися з тобою. Ти запитала мене, чи це не я випадково був з твоїми батьками. І так, Галька, це був я. Коли я приїхав до тебе вперше, твої батьки, звичайно, були дуже здивовані, що я їхнє запрошення сприйняв так буквально. Але я закохався, скажу тобі відверто. Минулого літа ми вибрались в нову подорож. Це був Будапешт. Близько місяця перед цим я почав активно роздумувати над тим, як попросити твої руки і серця. Я хотів зробити це якось цікаво, ярко, але вірив і знав, що все прийде само собою. І після активного дня в Будапешті ми поїхали з тобою відпочивати в місто, я пам'ятаю, Форкош Газ, де ми сиділи і завели з тобою дуже приємну бесіду. Бесіду про сім'ю, про сімейні відносини. І в той момент я просто відчув це. Це відчуття, ніби в тебе є парашут і тобі зараз потрібно вискочити з летючого самольоту. Тобі страшно, тебе мандражить, але ти хочеш цього. Незрозуміло звідки, але на мене нахлинув великий прилив впевненості в собі, глибокої поваги, любові та бажання захищати, піклуватися про тебе, дбати все життя. Прямо там, посеред дискотеки, я став на коліно і запитав тебе це. І не пройшло і 30 секунд, як столи навколо нас просто підірвало аплодисментами. І лише десь навколо нас
ми чули відривки фраз, типа congratulations, yes, cool. Це було не перевершено. З того моменту пройшов вже майже рік, а зараз ми стоїмо пліч-о-пліч, чоловік і дружина, разом одна сім'я. До речі, ми круто виглядаємо. У тебе насправді розкішне плаття. І, Саня, привіт! Я, Галюся, дуже дякую тобі за все. Я люблю тебе. І я впевнений, що наше життя подружнє, сімейне буде щасливим.